Це Ужгородка Леся Бондаренко. Більше 20 років ходила стежкою до своєї ділянки, де мають господарство на вулиці Стрільничій, 94А, що на околиці Ужгорода, на межі Шахтинського лісу. Місяць із гаком тому жінці запропонували купити сусідню ділянку, що спонукало задуматися, як дістатися буде додому, коли на діл хтось придбає, забудує і зведе паркан. Ділянки були виділені ще 2016-17 року, але ми про це не знали, тому що на місці це ніяким чином це не було відображено, не було ніяких меж, ніяких міток, що це земля вже чимось відрізняється від основної частини лісу, тобто це виглядало все як завжди. Це паркова зона, де гуляють і відпочивають ужгородці, набирають воду із джерела. І, звісно, не чули, що скоро цією стежкою ходити не зможуть. Ну як можна от ботанічний сад приватизувати, я не знаю. Ну, за гроші, мабуть, все можуть зробити. Виявляється, раніше ці землі належали Держлісгоспу, а ботанічний сад Ужну орендував цю територію. Сьогодні на шахті ботанічний сад, який належить Ужну, знайшли між ними якусь між садом і будівлями, і діючими актами на землю, знайшли якусь проміжну зону, яку розділили, про яку ніхто не знав. А це практично центр міста. Перед драмтеатром на вулиці Льва Толстого чагарники, купи сміття, захаращена територія, а могла б бути зона відпочинку для містян. Дерибан земельної ділянки перед драмтеатром. Будучи головою, я судився з ними, я виграв всі суди. В кінці ці суди були програні чомусь, коли я вже закінчив свою каденцію, уже після мене. Тобто перед драматичним театром, де має бути гарний фонтан, де має бути класна локація відпочинку ужгородців. Сьогодні там є 3 земельні ділянки, де хочуть побудувати незрозумілі речі, да, і незрозумілі там супермаркети, чи якісь знову чергові АБЦшки, чи якісь кафешки. Друзі, кафешок в місті достатньо. Нема зелених зон, нема паркомісць, відсутні сквери, відсутні майданчики якісні для дітей. Ужгородці хочуть бачити побільше зелених зон у місті. Ще влітку підписали петицію про створення парку на території колишнього Радванського кар'єру. Петиція набрала достатню кількість голосів, потім міська рада погодила це і хоче поставити на голосування. І в мене є відповідь, все добре. Запевняли мене в міській раді, що вони вже готують навіть проєктну документацію. Але що цікаво тепер, на наступну сесію це питання не було включене у порядок денний. Це перше. Друге, у порядок денний було включено питання щодо приватизації 2 гектарів землі на Радомському кар'єрі. Тобто, з одної сторони, вони кажуть, да, ми хочемо там парк, з іншої, вони віддають 2 гектари землі цього парку відразу під селянське господарство. Проблема є, так як, по-перше, у нас немає ніякого генерального плану, багато земель видаються навіть без детального плану, і тут є підозри також на певну корупційну складову, так як людина, яка мислить стратегічно, вона би не видавала гектарами землі у місті саме для селянського господарства. Викликало обурення багатьох присутніх спроба різні паркові зони, лісові насадження віддати під забудову. Вдалося відстояти, призупинили вони поки що. Так що є невелика перемога, треба розвивати цей напрямок. А це жителі одного з мікрорайонів Ужгорода, які теж випадково дізналися, що внутрішньоквартальну територію, де гуляють діти, скоро забудує новий власник. Як то забрати? Із цілого цього району 14 великих будинків і плюс частні будинки носять мусор на площадку. Якщо заберуть, то куди будемо носити? Кого дізнався, прочитав рішення там, виконкому, така-то ділянка такою площею виділена під приватне будівництво тут, в цьому місті. Але як таке рішення приймати? Ну і це питання дитяча площадка. Раз, сміття куди? Тепер от. Ну, це на підставних осіб, я вважаю, таким чином робиться. І не остання роль там нашого діючого мерла. Впевнений. Стрільничний верх. Тоже там комусь вже виділили, якомусь пану. Аеропорт там відатовців, по-моєму, да, було 2 з чимось гектари виділено, і так воно загуло, пропало. Тотальний. Вже хапають собі кожний клаптик, де можливо. Так собі, бо я тут родився, виріс, то знаю і шахту, знаю бізнес. Давно такого, і не було такого. Жителі таки дізналися, на кого оформили ділянку між багатоповерхівками. Це учасник бойових дій на сході України, але не все так просто. Він, виявилося, і не знав про це. Де використали документи учасника бойових дій, який навіть не знав, що він отримав там в зеленій зоні між п'ятиповерховими будівлями, де є розташований дитячий майданчик, і це він отримує там коло 6-7 соток під будівництво житлового будинку, але навіть сам про це не знає. Зараз прокуратура займається даним питанням,
Але ну, це також показує на ну, явно злочинні, неправильні схеми в цих земельних питаннях. І це не єдиний випадок, коли ділянки в Ужгороді виділяють, як то кажуть, на піджаків, використовуючи статус учасника бойових дій. Мова про стратегічну для міста зону біля штучного Доманинського озера Това у мікрорайоні Підлипники на околиці міста. Найбільш кричущий факт – це, ну, я вважаю, ситуацію на шахті з гідротехнічною спорудою, яка і призначена для захисту Ужгорода від паводків. У нас ця проблема існує давно, ми це все знаємо, і на одній з останніх чи на останній сесії воно було передано як учаснику бойових дій чи кому там під ведення особистого там, селянського фермерського господарства. Взагалі воно абсурдне, навіть не абсурдне, а злочинне рішення. На так званого піджака жінку, працівницю правоохоронних органів, оформлено земельну ділянку, вірніше, надано дозвіл на складання проєкту відведення земельної ділянки з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства в межах міста Ужгорода площею 1,3 гектара. Сьогодні його віддали в приватні руки під певні схеми. В інтернеті різні речі пишуть, що це і поліції за кришу якусь там, що не дали комусь щось вкрасти працівникам деяким поліції. Але сама суть, ця земля не може роздаватися. Ця земля слуговує як випаровувач води для цілого мікрорайону. Завтра ця вся вода буде в підвалах будинків. Це не можна робити. Згідно земельного кодексу, наприклад, цю територію заборонено приватизовувати, тому що це у детальному плані це зелена зона загального користування. Згідно водного кодексу, це є водний об'єкт. І також, так як це є гідроспоруда, і також заборонено приватизовувати. Інший факт – це є у районі вулиці Запорізька. Там видають декілька, орієнтовно 6-8 ділянок, точно вже не пам'ятаю, учасникам бойових дій. На самій річці. Там притікає дуже маленька річка, називається Задолинка. Якщо там будуть будувати будинки, вони цю землю піднімуть, і це загрожує затопленню мінімум 2 або 3 вулиць. Там є декілька правопорушень. Перше, що це видають території на руслі річці і охоронних зонах цих річок. І друге, це нам підтвердило лісове господарство, що вони видають землі лісового господарства. Тобто це землі, які відносяться до державного лісового фонду. Міська рада не має права їх видавати. Схема оформлення ділянок на учасників бойових дій вельми популярна у чиновників, адже ця категорія першочергово, згідно із законом, має право на отримання наділу. Люди, як вже говорив, що вони навіть і не знають, але звідки зберуться їхні документи, копії посвідчення учасників бойових дій, паспорта, на них оформляються. Ну, тільки дерибан землі, ну, це злочин. Тут ставляться в такі умови, що він без згоди на те, що він її зразу віддасть, перепродасть за якісь там копійки, він її просто не отримає. То у мене особисто, у мене з 17-го року чесно, законно отримати земельні ділянки ну, практично неможливо. Є надія, що зі зміною керівника щось там зміниться. Дерибан землі – явище не нове для Ужгорода. Незаконна приватизація земельних ділянок спостерігається роками. Продовжують діяти і старі схеми, наприклад, використовуючи ті моменти, що у нас не діє генеральний план, бо дія старого генерального плану сумнівна, а новий скасовано. А по-друге, ти розумієш, що там ну, завуальована схема відвертого дерибану. Десь там шматочок відхопили, там в дворі, там зеленої зони, там певних територій, які можуть є територіями загального користування. Тому, на жаль, така от ситуація продовжується. Кулуарна продажа не через відкриті там публічні аукціони, до прикладу, а це йде продажа просто в залі під час голосування. Тобто є питання земельне, заносяться кошти, роздуться по фракціям, по депутатам, нажимаються кнопки. І, на жаль, це практика. І, на жаль, це сьогодні основна і мета, по якій люди йдуть в депутати. Це саме головне, що треба сказати сьогодні громадськості. Створюються різного роду схеми, а все відбувається дуже просто. Є покупець, він дає гроші, роздаються депутатам, голосується все, що завгодно. І все, кому що в руки і в ноги полізе. Так?
Я вже не говорю про Ріжнього роду там затвердження оцінок земельних ділянок. Так? Тобто це пряма кража з бюджету. Тобто земля, яка коштує там, умовно 200 гривень за квадратний метр, голосується за 100. А різниця ділиться між депутатами. І ці всі кримінальні схеми вже 15 років присутні в нашій міській раді. Скільки ж чиновників притягнуто до відповідальності за дерибан землі, яка статистика земельних справ, яка частка повернених громаді незаконно виділених ділянок? Питань до правоохоронних органів у містян чимало. Містяни неодноразово нарікали на незаконне виділення земельних ділянок у межах міста Ужгород. Реагуючи на такі повідомлення, прокуратура відкрила два кримінальні провадження. Перше стосувалося незаконної передачі частини двору з дитячим майданчиком біля багатоповерхівки по вулиці Собринецькій, 122. Йшлося про рішення Ужгородської міськради про передачу цієї земельної ділянки. І прокуратура вбачає у таких діях порушення ряду статей Земельного кодексу України, порушення закону України про регулювання містобудівної діяльності. І тому можливе тут зловживання посадовцями Ужгородської міськради своїм службовим становищем. Інший факт стосувався земельних ділянок у районі вулиці Стрільничної, Високої та інших. Там мешканці звернулися до Ужгородської місцевої прокуратури із заявою про незаконне виділення у приватну власність ряду ділянок лісового фонду. За цим фактом також прокуратура відкрила кримінальне провадження. Передано декілька справ, однак на сьогодні ми не маємо жодного рішення і жодного вироку. Скільки ще триватиме така ситуація у місті, ужгородцям не байдуже. Мрії ужгородців очікуємо на відповідальну і свідому представницький орган раду, яка буде мати політичну волю для того, щоб зайнятися ревізією цих рішень. Хто сьогодні депутати міської ради? Покажіть мені митця, вчителя, лікаря. Це їх там, якщо є, то це одиниці. В основному це хлопці з 90-х, яких знає весь Ужгород, так? Чому вони туди йдуть? Тому що вони сідають на ці всі схеми. І це практика, яка знищує, всі говорять сьогодні про інвестиції, що давайте залучати в місто, створювати робочі місця. Ми це все багато років чуємо. Все можна робити. Але де і як? Якщо все роздано, все поділено, все продано, куди ви захочете запросити інвестора? За ці 15 років, за ці скликання, знищили все, щоб дати можливість місту розвиватися. Це дуже складна і серйозна проблема. Сьогодні, якщо ви хочете вирішити любе питання, то ви маєте заплатити з нього депутатам кошти, і вам це озвучить. І це правда. Тому у Ужгорода нема приєднаних ніяких сіл, ніхто не хоче з Ужгорода мати справу, тому що ніхто не хоче платити депутатам гроші. Тому ужгородська громада найменша сьогодні ОТГ в Закарпатті по площі, так? Тому відмовилися навіть у Ноківці приєднуватися, створили свою ОТГ. Тому що ніхто не хоче віддавати свої права на землю, на своє майно дерибанщикам, депутатам, які засіли в міській раді. І саме головне сьогодні завдання ужгородців всієї громади зробити так, щоб змінився якісно склад міської ради. І туди попали ті люди, яким не байдуже, куди піде той кусок землі.